Податкова міліція в Україні створена у 1996 році як спецпідрозділ міліції для боротьби з податковими правопорушеннями. Крім того, до її повноважень входило ведення досудового розслідування у справах про ухилення від оподаткування та порушення в бюджетній сфері. А в результаті скорочувалися тіньові ринки, до прикладу, виробництва та продажу алкоголю, тютюну тощо, та поповнювався чималими сумами державний бюджет. Була раніше при Кучмі у 2002-му, у початку 2000-х роках, а тепер я не чув за такий орган. Не знаю, він працює, він існує або не існує, не знаю. Я їм не довіряю. Не довіряю. Хоч у мене хороший знайомий податковий, але вона у нас нічого толкового немає. Слідкують за правилами. Приходять на перевірку, знімають якісь гроші, знімають якісь податки. Ну, це зрозуміло, що це неправильно. Держава повинна до того підходити якось врівноважено і дати можливість не перевірками встановлювати роботу і підприємців, а дати можливість, що зробити єдиний якийсь низький податок, як робиться в цивілізованій Європі. І все. Якщо вже тоді підприємець не виконує покладені на нього функції по сплаті податків, тоді приходити до нього на перевірку. Податкова міліція спочатку входила до системи податкових органів, потім до системи органів доходів і зборів, а згодом до Державної фіскальної служби. Почались нарікання на податкову міліцію. І в кодексі 17-го року розділ 18 податкової міліції виключений. В кодексі виключили статтю, а міліцію залишили. І податкова міліція, не маючи функцій, не маючи прав, існувала цілий рік. І міністр фінансів Данилюк церкали тижня. Каже, як так? Вони цілий рік існували. Ну так, міністр фінансів, правда? Якщо рік структура не працює, то для чого її взагалі тоді мати? Треба приймати рішення ліквідовувати дані структури, якщо вони не працюють, і не змінювати їх, і не відновлювати їх, якщо вони дійсно не працюють. Якщо вони працюють, є якась думка з приводу того, що такі структури взагалі в державі потрібні, то так. Але, на жаль, чи на щастя, у нас був мораторій на всі види перевірок. Менше заважають їм працювати з одного боку, а з другого боку дуже підприємців у зв'язку з взагалі ситуацією держави пішло в тінь. Сьогодні посадовці обговорюють ідею створення на базі працівників Міністерства внутрішніх справ фінансової служби розслідувань. Останні справи, бо я з ними стикалася, захищала платників від податкової міліції. Мені не дуже це вдавалось, бо ну як, прийшли, забрали комп'ютери, сервера, документи і рік нема. А людині треба працювати. Справа не закрита. Ну я не кажу, що всі так були, але таких випадків було достатньо. І я боюсь, коли такі от три служби зведуть в одну, і вони будуть не просто моніторити, а будуть йти на перевірку і робити те, що робили. Податкова міліція, то мені стає страшно. Майже одноголосно пересічні українці висловлюють недовіру до подібних контролюючих структур. Навірно, не потрібно. Що за нами слідкувати? Не довіряю, звісно. Я взагалі мало довіряю органам державного управління. У нас були всякі махінації з налогами, вони і будуть продовжуватися, тому, в принципі, від них ти нікуди не убіжиш. К сожалению. Не дуже в курсі, але якщо потрібно, то хай буде. Міняти одну структуру на іншу, ну, напевно, що це недоцільно. Ну, це, я так вважаю, того, що, а що змінюється при зміні назви? Нічого. Марта Волощук теж вважає, що створення такого органу не на часі. Тому від імені всіх платників податків краю голова Ради Асоціації платників податків Закарпатської області звернулася письмово до Асоціації платників податків України з обґрунтуванням, що створення фінансової служби розслідувань на даному етапі розвитку країни передчасне. А ті, в свою чергу, ініціюють відповідно звернення до уряду. Я не вірю в те, що вона запрацює. Чесно, на користь держави. І знову не буде показувати роботу і блокувати нашу економіку. Я не кажу, що половина в економіки в тіні, я згодна, дуже багато. Але не від хорошого життя в той же час. Чи врахують думку платників податків – питання риторичне. А чи трансформують податкову міліцію у фінансову службу розслідувань – дізнаємося вже найближчим часом.